sentido. Привіт, ви на каналі Принцес Софія. І сьогодні ми будемо відкривати пазл. М'який пазл. Посилка. Да. Покажи, який він у нас обернує. Ух ти! Аріель. Давай знесемо книжку. Будемо відкривати? Угу. Давай. Будемо на столику складати його. Давай. Смотри, сколько пазлів. Ось такі у нас тут пазли. Дивись, скільки багато. Коробку. Давайте висипаємо. Ось, висипай. Тут 35 пазлів. М'які пазли Аріель, ось така картинка фірми Стратег. Виробник Мір Лео. Вони вироблені в Україні. Да, тримай. Що, будемо складати? Аріель. Угу. Ми на столику будемо складати. Давай. Давай закладаємо наші фігурки. Одна упала. І тепер будемо шукати нашу Аріель. І ще один? Опа, знайшла. Де наша Аріель? В неї таке от риже волосся. От бачив детальку. Давай, складай. Зробимо тобі місце для складання пазлу. Скажи, що у тебе вийшло. Угу. Класно. Складай далі. Це хто у нас тут? Флаундер. Флаундер! Рибка. Рибка. І де він має бути? Да, правильно. Давай окремо складай їх. Давай спершу сюди, давай Аріель. Прикладай. Сама? Ну давай. І тепер? Шукаєшся?
правильно ти складала, ось так? Да. Це у нас хто? Не знаю. Себастьян. Себастьян! Давай перемістимо трошки пазл туди. А ось тут поставимо ближче, щоб ти могла складати. А хто це? Аріель. Ти любиш Аріель? Так. Да. Ти дивилась мультик про неї, так? Так, і змучить. Давай сходи ще. Тепер шукаємо хвостик. Давай я тобі буду допомагати. Ти сама хочеш. Все, стоп. Ти вже бавишся, так? Сміхотунка. Пустунка, сміхотунка. Давай правильно складемо. Як правильно має бути? Хвостик. Балася? Не гарно. Як правильно? Давай тобі допоможу. Да.
супер, ти складай пазл сама. І ще остання деталь. Другим боком. Іншим боком ось так. Хвостик фаундера. Ура! Сідай. Смотри. Ми заклали пазл Аріель. Давай я його покажу. Ось такий у нас пазл. Це з Аріель із мультика. Так, із мультика. Давайте. Ставь лайк. Не ставьте на канал принцесса Софія. Ставайте. І підписуйтесь на канал. І дуже люблю.